Не, ну нормально. What's up, bro? Раз нема, значит, люди зелено бегают. А ну маленький. You're a touch pale, buddy. Это уникальный жизнь. Здесь чаты есть чат. Stay out of trouble. По правду каже, або хоче сам по собі жити. Одразу сам загорля. Hello! Не, ну який з нього сотник? Ну який сотник? Фуфло одне, але ж 4 третя, все б йому командувати. Pop in some time! It can be fun around here! Hey there! See you around! Анекдот. Заблукали якось машини швидкої допомоги на поліських дорогах. Ну і потрапили до зони. Їдуть, значить, медики їдуть. Раптом бачать, зомбі дорогу йдуть. У кого рука відвалюється, у кого нога. Водила до лікарів обертається. Отакої, мужики. До цих пацієнтів ми вже точно спізнилися.